Найбільший дефіцит коштів сьогодні – це в Волочиському районі, десь більше 60 мільйонів гривень, за 10 мільйонів – в Кам'янець-Подільському районі, 15 мільйонів – Славутський, господарство Славутського району, Хмельницький район – десь більше 35 мільйонів, більше 29 мільйонів – Ярмолинецький район. Однак, як запевняють спеціалісти, ці цифри будуть зростати. Причина – нестабільна цінова ситуація. Вартість пально-мастильних матеріалів, засобів захисту та мінеральних добрив буде збільшуватися. Тому сільгоспвиробникам не варто гаяти часу і оформляти кредити. Не затягувати цей процес оформлення кредитів, значить, користуватися тим, поки є та менша ціна, яку ми сьогодні бачимо, користуватися тим, закупляти товарно-матеріальні цінності, значить, і ресурси, користуючись тою ціною, яка сьогодні є. Щоб визначити умови кредитування, заступник голови Хмельницької облдержадміністрації поспілкувався із представниками провідних банків України. Всі вони готові надати кредити подільським сільгоспідприємствам. Залежно від фінустанови, ставка коливається у межах 21-23%. Та окрім бажання, до потенційного клієнта у кожного банку є вимоги. Позитивна кредитна історія, фінансовий стан, застава – це як от кожний рік як було, так і залишається. Хоча і кредитна ставка у порівнянні з минулими роками майже не змінилася, та для сільськогосподарських підприємств вона все-таки є високою. Тому обласні аграрії звернулися до профільного міністерства за підтримкою. Основна наша пропозиція була для міністерства в системі кредитування, і ми думаємо, що ми отримаємо на неї відповідь. Це підтримка сільськогосподарського товаровиробника, значить, через компенсацію кредитної ставки, банківської кредитної ставки за отриманий кредит. Раніше така програма діяла, до того ж успішно, запевняє Володимир Кальниченко. Та чи цьогоріч держава зможе виділити кошти на компенсацію кредитів і під яку кредитну ставку, поки невідомо. Надія Білова, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.